Привіт, друзі! Ну і нарешті приємні новини для українських заробітчан із Польщі. Тому щоб дізнатися цю інформацію, далі дивимося у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, рекомендую вам підтримати це відео лайком для того, щоб більше заробітчан змогли дізнатися цю інформацію. Багато українських заробітчан, які працюють в Польщі, переважно відкривають піврічні візи. Який же ж мінус піврічних віз? А мінус, друзі, це те, що ви можете працювати по піврічній візі лише 180 днів на рік. Ну і, звичайно, можна отримати від того ж самого роботодавця річне воєводське запрошення або ж на 3 роки. Це ж саме воєводське запрошення. Але не всі його можуть отримати це раз. Тобто, якщо немає поляка на ваше місце, то вам роботодавець його зможе зробити і Ужон праці його видасть. Але є деякі випадки, коли, наприклад, воєводство має дуже велику чергу на ці воєводські запрошення, і тому ви не хочете його чекати, або ж без сенсу його чекати, так як пройде вже півроку, і ви зможете наступне піврічне запрошення отримати і відкрити по ньому робочу візу. Тобто півроку ви взагалі втрачаєте і не маєте можливості працювати в цього роботодавця, якщо, наприклад, не подастеся на карту. Але як ви знаєте, що карту побиту так само приблизно чекати, як і воєводське запрошення. Іноді навіть і довше, і може прийти відмова, і знову ж таки, як працювати офіційно в роботодавця, якщо ви не маєте карту побиту. Це також буде нереально. А особливо в час пандемії зараз в Польщі йде така економічна криза, що не вистачає робочих рук, адже поляки виїжджають в інші країни і діру в економіці мусять залатати заробітчани з інших країн, значною частиною яких є українці, тобто нас є тут найбільше. Ну і у зв'язку із цим Міністерство розвитку праці і технологій планує зробити такий проект, зміни зробити такі, щоб замість піврічних запрошень ми змогли отримувати в швидшому варіанті воєводське запрошення одразу на 3 роки. Міністерство праці пропонує, щоб взагалі забрати оцінку старости. Тобто не буде вже йти оцінка, чи є поляки на ваше місце, чи немає. Якщо в такому випадку це приймуть, то ви одразу зможете без проблем отримати це воєводське запрошення. Ну але деякі із посадовців проти цього і говорять, що тільки там, де є дефіцит праці, то будуть видаватися ці запрошення в пришвидшеному варіанті, або ж взагалі видаватися. І ще одним плюсом буде те, що ці запрошення будуть подаватися, звичайно, онлайн і отримуватися онлайн. І, як повідомляє міністерство, що це все буде в пришвидшеному варіанті. Так як ви знаєте, що навіть піврічні запрошення можуть робитися до місяця часу в деяких випадках, а інколи й довше, ну а десь, звичайно, і в коротший термін. Тому пропонується, щоб воєводські запрошення робилися не тільки в ожендах воєводських, а й в повітових ожендах. Тобто майже в усіх ожендах Польщі. І це значно пришвидшить видачу воєводських зазволень. Тобто воєводських запрошень для роботи на території Польщі максимум на 3 роки. Звичайно, друзі, ми чекаємо, чи дійсно так це буде, тому що це лише тільки проєкт, який ще навіть не висвітлений і не зареєстрований. Але я впевнений, що польська влада, польський уряд буде точно спрощувати правила працевлаштування для іноземців, зокрема для українців. Тому що, реально, зараз дуже все так складно із тим, щоб працевлаштуватися українцю в Польщі. І багато українців, напевно більше як 50%, взагалі не розуміють правил працевлаштування на території Польщі. І таким чином шахраї користуються незнанням законів наших заробітчан і так їх обманюють на гроші. А так буде простіше, що кожен роботодавець зможе зробити робітникові запрошення одразу на 3 роки. Працівник собі відкриває візу, приїхав і постійно в нього працює. Плюс до того він зможе змінити роботодавця в майбутньому, якщо будуть такі поправки, що він без проблем зможе змінити його, а я думаю, що вони будуть, адже піврічні запрошення взагалі планують відмінити. Тому це повинно бути обов'язково. У нас же ж немає рабства в Польщі, як і в Україні, напевно. Тому, друзі, ми будемо чекати на зміни, я вас обов'язково повідомлю. Сподіваюся, що для вас це приємна новина, тому поділіться цією новиною із друзями. Можливо, я дуже багато незрозумілих речей пояснив, але я сам ще всього до кінця не розумію. Головне, що вже щось рушилося в ту сторону, щоб полегшити наше працевлаштування в Польщі, яка є лідером серед країн Європи, які працевлаштовують українців офіційно. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, щоб отримувати
такі позитивні новини, звичайно, інколи і не позитивні, але корисні і потрібні. Ну і побачимось до наступного відео.